Вітаю! Я тепер не дивуюся, чому в нас майже всі канадці взяли відпустки в січні. Бо тут нема що робити. Реально все замирає, тому що вони після Різдва якісь такі всі розслаблені. Хоча в них, Різдво і на наступний день вже все, в них вже ніяких там дуже свят немає. Не так, що в Україні там ще свято триває, а тут ні. Тут. Але нема роботи і так от по 2 дні в тиждень працювати це. Хоча був вже і Ньюфаундленд в січні і Монреаль, але такі дуже, я би це назвав, дешеві поїздки. Приїхав сьогодні на завантаження і чекаю. Дуже я не люблю такі, я вам зараз покажу, це моє розвантаження буде. Де воно буде? Якесь глухе село. Та яке то село? То просто ліс і серед лісу хатина. От, і там я маю розвантажуватися. Як то воно буде там відбуватися, я собі просто не уявляю. Як якась Амазон-доставка. Страшенно не люблю таких місць розвантаження, тому що там нема де розвернутися, як стати, і потім... Ну і мені повезло. Можна сказати, трошки повезло, тому що вантаж не високий, я тільки по одній палеті і там ззаді 2. Не думайте, що мені сонце в очі світить, окуляри для того, щоб захистити очі від гумок банджо, які я буду натягувати, які мають властивість вистрілювати і тими металевими штуками попадати в очі. Це дуже небезпечно. 3 частини поклав, попросив навантажувач, мені кладе одну позаду, одну на центр і одну сюди, так як є там центральна на центрі. І вони будуть йти навхльост. Буде спочатку йти задня, потім середня, а потім спереді, щоб вони йшли навхльост, щоб їх вітер не здував. Поїхали! Як кажуть вони, то це ізі, це реально легко, тому що якщо він буде ще так раз вищий і туди вилазити, це, по-перше, небезпечніше, а по-друге, важче. Самі розумієте, коли об'єм більше, об'єм накривання. Далі банджо, потім ремні. Можна було ремні дати спочатку, потім, але коли низький вантаж, його потім закручувати важко тарпи, і тому легше закріпляти з ремнями. Тепер, щоб ви зрозуміли, як воно далі відбувається. Є оці такі банджо-гумки, вони... Тут є отвори. В деяких такі є, в старих варіантах такі штуки. І потрібно так завернути. І їх гарно позачіпати. Центральна це просто центральний тент, він не має ніяких закінчень. А перед має такий якраз захльост, щоб вдягнути спереді. І такий аналогічно є позаду. І от як воно виглядає. Далі буде ще
зачіпатися вся ця сторона. Тут от захльост такий. Я спочатку даю цю частину, потім закрию. Ну, це вже побачите, як в тому буде. От вам як виглядає тарпування. Чому навіть в таку погоду суху я вже брудний. Тобто одяг я взяв, він вже в мене весь після тарпування брудний, тому що я вимазуюся в ці брудні тарпи. А ви собі уявіть, коли була б погана погода, не асфальтове покриття, бо то дуже велика рідкість, що тут асфальт є. Вітер, дощ, сніг, всякі погодні умови і от тоді взагалі як свиня виходить. Після гумок ще даються, рівні, само собою закріпляється вантаж. Я деякі пустив під низ, деякі зовні. От і так виглядає затарпування, затентування по-українськи. І після цього трохи працівник нечистий. Водій. Абсолютно. От вам мінімальна різниця європейської штори. І тут от. А так все те саме. Їдемо, бо вже пройшло, зараз вже 10 година. Уявляєте, 10. 2 години мені пішло на це. 2 години. Я до першої маю розвантажитися за 100 км звідси. Полетіли. Після такої роботи мокрий. Мокрий весь. Спутівший. Бо одягнутий був тепло, бо на вулиці мороз, а після такого мокрий. Все сохне. Так, останніх майже 4 кілометри така дорога. І десь тут зараз має бути моє місце розвантаження. 110 метрів. Ще? О май. Тут? О, зараз буду питатися. Просто хата. Що ви думаєте, попав ніби, але мені вийшов тут з того подвір'я, мужик каже, так, то все нормально, але наш склад 2 кілометри вліво, тобто ти його вже проїхав. То їдь зараз вперед, там буде розвилка, там постарайся розвернутися і тоді вертайся назад. Чому не вписати адресу склада відразу, а не фірма, яка записана тут на особняк, і там один цех, де вони роблять, напевно, меблі. Я цього не розумію. Вкажіть відразу, щоб я приїхав, не ціляв. Вони ж знали, що таке буде. Тут ніби я би мав розвантажуватися. Їдемо далі. Знову вертаємося назад. 2179 має бути номер. Тут, щоб ви зрозуміли, нумерація в Канаді настільки розкидана, що от є там 1799 і наступне може бути вже 2179. Нема там, наприклад, що у вас йде все чітко. Там не парні, там парні, і вони йдуть відразу один за одним. Тут воно так є, парні, не парні, але не відразу. Там десятками може бути через 20, через 30 з лишнім.
Номерували з зазором, щоб потім втикати номера між ними. Ну, я так думаю, можливо. Мені це видніється, скоріш за все. Казав, зліва буде на горбі великий білий будинок. Великий будинок є, але я щось там складу не бачу жодного. Номер 2139. Значить, це не моє. Я приїхав. Дуже добре. Ну капець, ну як так? А де ж моя адреса була? Назад вертаємося, вже за 22,87 пішло. Дуже добре. Знову повертаюся до асфальтованої дороги, зараз там розвернуся на тому перехресті і знову назад буду їхати. Подивіться, який бардак на подвір'ї. Так живуть в Канаді деколи. Хоп, ага. На подвір'ї, можна сказати, якийсь фермер має таке... Тут живе фермер, я так розумію. А тут там якась теплиця. Має ангар. Пацан за кермом, ну, років на тракторі, років йому 13-14, а збоку ще один десь набагато молодший. Хоча зараз школа, четвер і до обіду. Тобто, мав би пацан бути в школі, але батьки вирішили, що хай хлопець працює, заробляє гроші, напевно. Так воно є. Ринкові відносини. Але як я туди буду розвертатися, там такий гострий заїзд був, капець. Так трохи зрізав кути, як міг. Я вам кажу, от, як я казав, що я дуже не люблю такі розвантаження в таких місцях, тому що, як правило, вони не дуже комфортні. Не для таких машин. Ну тут, подивіться, як я маю тут розвернутися. Ну взагалі. Капець. Як почну тут круги накручувати, то ті ялиночки підуть спати. Ага. А знову ж таки написати в офіс, що це не є можливим для мене. Який ти водій. Там ж інші заїжджали. Може не заїжджали. Ну, судячи по слідах, я не бачу, щоб тут щось таке заїжджало. Ну, але отак, тепер навпаки ці тарпи треба буде скрутити. Один я там поклав. Зараз я їх скручу. Покладу назад, причіплю собі до рами. Ті банджо позбираю. О. Пацани працюють. Так.
Отак тарпи складаються, причіпляються тут, щоб постійно мати з собою. Ще 4 палети не зняли, бо трактор не може стягнути, їду в інше місце, то перше. Ще на рівному місці забуксував. Ну ніяк, от, ні туди, ні сюди не хочу їхати. Бо там зад тяжкий. І тут попало на якісь такі куски льоду і все. Ну капець. Ну то ж треба так, щоб... Я мав трохи сорбенту, типу як пісок підсипав, але що воно? Ось такий виїзд. Тут я так заїжджав, як бачите, колеса мої де були задні. Тому що мені треба аж туди заїхати і там так сильно, і тоді я тими задніми колесами зачіплю ще. Так воно і є. Приїхав трактор, мене дорозвантажив. Великий трактор вже зміг зняти, бо ті були палети трошки більші, де меншим трактором ніяк не виходило. І коли він вже зняв, я чуть-чуть пробукснув, але рушив з місця і тоді там вже розвернувся і вже їду. Їду іншою дорогою, вибрав собі на 30 кілометрів далі, але принаймні буде хайвей нормальний, а не що отаке. Таке ще 2 кілометри, потім вузенька ще дорога 30 з лишнім, а вже потім буде нормальний хайвей, тому що я вирішив зробити набагато більше кілометрів, але вже їхати нормальними дорогами, не тими такими вузенькими. Невідомо, що там може вискочити з того лісу, якийсь лосик тільки так, спокійно може вискочити під колеса. Тут така дика природа. А там далеко видніється затока, яка в Труро починається, і нею можна вийти в відкритий океан. І ще раз вам покажу оцей канадський бардак. Дивіться, як може бути на подвір'ї. Я там їхав, там ще не таке бачив. В тих глухих селах. Є на що подивитися. І так ви побачили фактично, як виглядає затентовка-розтентовка, тобто тарпінг по-англійськи. Блатна робота, я це називаю. Фірма оплачує $50 за тарпування, 50 за розтарпування. І плюс пік-дроп по $18. Без дороги, отаке завантаження, розвантаження, це $136. А треба напахатися на них. 2 рази поти стікають. Так, їдемо в цю сторону. Приїхали зліва, тепер їдемо направо. Розвідуємо місцевість. Японський прапор, о, тут хтось живе, якийсь японець. Де його сакури? Не поняв. І ви звернули увагу, як я складав тенти? Тобто, якщо ви по-іншому їх складете, ви будете мати потім проблеми з їх, коли ви їх розкриваєте наверху. Тільки таким чином може бути. Якщо ви по-іншому поскладаєте, ви будете потім дуже сильно мучитися. Я на початках цього не знав і ніхто мені не пояснив. І склав, як склалося, а потім наверху... Так як я от складаю, це дуже легко потім наверху. Ви вліво-вправо розкидаєте і все, і воно вже розкинувся тар. Ну, збоку воно гарно виглядає.
І коли вже нацикалися, то вже також без проблем. Це люди стоять, от жіночка зі мною віталася, там мужчина був, це зараз буде їхати скулбас. Дітей розвозять. Так що, така робота, як бачите. Не трохи, така добре брудна, бо все, після того ці штани і куртка страшно, вони вже вимазані. Але гріх нарікати. Дякую за перегляд. Обов'язково лайки, коменти. Все як має бути, як вас просив в попередніх відео. І до наступних відео. Бувайте!